Ну ще 20 разів так само. Вітаю всіх. Ставте кому подобайку. Почалось? Так. Вітаю всіх на каналі Хілін Міски. Це вже 20-й дубль. Я всіх українців вітаю з Днем Незалежності України, яка виборона і виборюється великою кількістю життів, великою кількістю часу, великою кількістю ресурсів українців. І не забувайте про це ніколи. Колись, можливо, і ваш час прийде, скажімо так, віддати найдорожче за Україну. Тому, щоб цього не було і щоб цього не відбулося, потрібно зупиняти агресію на підступах і не давати агресувати москаля. Віктор. Так. Це я Віктору маю віддати за квиток москалями. Щиро дякую. Банді дідусіка окреме привітання і щиро подяка. Кстати, а чого ти Торонто написав? А що Торонто? Ну, Торонто. Щось вони в мене збігаються. Пане Василю! Посміхнитись, я вас фотографую. Мама, я в телеку, я казала. Розумієш, вони просто Слава Україні! Міла, улибнісь! Подивіться, яка чарівна посмішка в нашої Міли Він. Нарешті я її побачила, і ви зараз бачите Міла в прямому ефірі в стрімі. це інше? Дідусіку, привіт! Передала. Привіт. Сергій, Україна не Росія. Справжній патріот. Вже мій друг, можна сказати. На комп'ютер. І чарівний пан Василь, і чарівний пан Валентин. Слава Україні! Героям слава! Ну, як настрій? Бомбезно. Такі, як треба. Такі, Чудово. як має бути у святому. Сьогодні пан Василь Васильович зустрів нас Нам козаків драйві там Криворізьких, провів екскурсію. Самі то знали. Побачили в сенсі такого. все добре, все продовжується. І починається. Потім перекинеш на це. І приймемо активну участь в воді. Так. А ще мені пан Валентин сьогодні подарував чарівні квіти, тому я сьогодні квіточка ходжу. Я потім покажу. Точки можна подивитися на каналі Наша Україна Русь. Так, на каналі Наша Україна Русь. А зараз я покажу, скільки людей насправді, тому що ми зараз йдемо туди. Хто не ведає, там треба, я розповіду. Там стоїть автозак, 2 буса і купа ментов.